Відреагували на 466 викликів, склали більше 7 000 адміністративних матеріалів. Такі результати з 3 травня по 30 жовтня продемонстрували 12 рівненських велопатрульних. За словами інспекторки Марії Теплюк, найчастішими правопорушеннями залишаються куріння і розпивання алкоголю в громадських місцях. З неповнолітніми насправді тяжка проблема. Їх було цього року справді дуже багато, що вражає. Тими роками я менше їх помічала за саме порушення частини 1 178 розпивання слабоалкогольних алкогольних напоїв. З ювенальною поліцією працювали тісно, передавали їм відповідно осіб, яких не могли викликати батьків, які, можливо, там були в селах чи десь поза межами міста або на роботах. Ми їм передавали відповідно, і вони вже притягували до відповідальності. Основним своїм враженням від цьогорічного сезону велопатрулювання Марія Теплюк називає зростання кількості правопорушень, вчинених неповнолітніми. Рекомендувала батькам більше займатися з дітьми, виділяти на це час. Велика кількість цих дітей навіть не знають дати народження своїх батьків, не знають, як звати дідусів, бабусь. І це дуже страшно, що молодь не володіє такою елементарною інформацією про свою родину. Коли запитуєш, як маму по батькові, неповнолітні кажуть, зараз буду вспоминати. Деякі з них телефонують до батьків і запитують, як по батькові. Сьогодні рівненські патрульні поліцейські відвели свої велосипеди у бокси. Патрулювати рівненські вулиці віднині будуть лише на автомобілях. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.